27 вересня за новими правилами міська рада повинна забезпечити населені пункти інспекторами з паркування, які будуть контролювати правила зупинки та стоянки транспортних засобів, розповідає начальник управління муніципальної поліції Тернопільської міської ради Ігор Максимів. В управлінні муніципальної поліції Тернопільської міської ради створено новий структурний підрозділ. Це є сектор контролю за паркуванням транспортних засобів. І відповідно, він вже створений, і відповідно на даний момент вже набираються кадри. Також оголошено конкурс на сайті Тернопільської міської ради на посаду завідувача сектору контролю за паркуванням транспортних засобів. 9 листопада інспектори з паркування розпочали інформаційну роботу. Вони роздавали порушникам відповідні попередження, на яких вказано, що саме водій порушив. Стаття 122, частина перша, передбачає штрафні санкції 255 гривень за порушення правил зупинки стоянки. І частина третя – це коли автомобіль створює суттєві перешкоди для руху транспортних засобів або створює небезпеку виникнення якихось надзвичайних ситуацій, тобто аварії і так далі. Тобто це вже йде штраф 510 гривень. І відповідно дана санкція статті передбачає вже евакуацію транспортного засобу. Інспектори мають право евакуйовувати автомобіль навіть без присутності господаря. Коли інспектор виявляє автомобіль, який суттєво перешкоджає дорожньому руху, він відповідно оформляє відповідні акти про переміщення транспортного засобу, зобов'язаний повідомити органи національної поліції про те, що автомобіль евакуйовується, і нашими комунальними евакуаторами, які на даний час в нас вже є і вони готові до роботи, автомобілі будуть переміщені на арешт-майданчик. А уся інформація про евакуйовані транспортні засоби буде розміщена на офіційному сайті Тернопільської міської ради.